Сьогодні офіційно починається рік жовтої собаки. У світі відзначають китайський Новий рік. Для жителів країн Східної Азії це головне свято року. У найбільших містах влаштовують піротехнічні шоу, підсвічують будівлі, прикрашають вулиці. За повір'ям, у ці дні китайці мають ховатися від чудовиська на ім'я Нянь, який розорює поселення. Щоб захиститися, жителі розмальовують у селі візерунками червоного кольору і розвішують ліхтарики. Гуляння нині відбуваються по всьому світу, влаштовують вистави і танці драконів. Місячний Новий рік триватиме до 2 березня. Втім, святковий настрій китайцям дещо затьмарила влада країни. Заборонила використовувати фейерверки у 400 найбільших міст країни. Серед них і столиця Пекін. Заборону запровадили, щоб не забруднювати димом довкілля. У Пекіні кількість небезпечних домішок у повітрі – понад 6 сотень мікрограм на метр кубічний. Це в 25 разів перевищує норму. Дехто з місцевих жителів засмучений таким рішенням, але більшість китайців ставиться до ситуації з розумінням.